вирвала двері, от сюди на дивані валялись. І все, стекла нема, і що? І там теж взагалі усі стекла повибивало. Я вигрібав два дні, вигрібав от осколочки от ці. Вже третій день жителі Олександрівського району оговтуються після прильоту ракети. Пошкоджень зазнала майже кожна квартира. Вибиті шибки, зруйновані балкони та пісок зі скла по всій підлозі. Допомагають ліквідовувати наслідки лиха міські служби. Пленкою людям закриваємо, щоб хоча б не було сквозняків. Нині комунальники та працівники керуючих компаній почали закривати вибиті вікна плівкою у будинках. Допомагають із цим і в квартирах. Чимало мешканців зробили заявки до керуючих компаній. Десь площа роботи велика, десь лише одиничні випадки, в залежності від віддаленості від вибухів. Згідно з умовами договору, керуюча компанія виконує роботу лише в місцях загального користування, але в такій надзвичайній ситуації ми не можемо залишити мешканців, тому затягуємо вікна плівкою в першу чергу в квартирах, що звернулись. Тобто в першу чергу зараз в квартирах. Триває робота і вздовж будинків на вулиці. Комунальники з самого рання прибирають уламки скла, аби поновити у місті безпечне пересування. После таких моментов очистить город для передвижения населения и транспорта, чтобы им было комфортно и безопасно передвигаться по тротуару и дороге. Також в будинках, де був пошкоджений дах, почали ремонтувати покрівлю. Обіцяють виконати за тиждень. Ремсервіс також продовжує роботи з посклінню. Наразі піднятий матеріал на кришу і початі роботи з ремонту кровлі, покрівлі. Сьогодні вони будуть продовжені, я думаю, за тиждень вони цю роботу виконають. У нас ще один дом з дуже кровля, якого постраждала, також буде роботи виконані. Про наслідки обстрілу з вулиці нагадують лише фанери, якими підприємці позакривали вітрини магазинів, а мешканці – балкони. Місцеві розповідають, що роботи з ліквідації прильоту почали майже одразу. Зразу після вибуху, ну за короткий час, як тільки цей шок спав, зразу почали, прийшли, замітали у дворі за другої сторони будинку, прибирали в першу чергу скло, арматура, яка висіла, яка представляла загрозу для тих, хто проходить по двору і повз. Ми вдячні дуже комунальним службам. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.